Центральна, права. Thank you.
Сашка! Ты что травишь сейчас?
Thank you.
Thank you.
було. Вазило! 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 Вазило!
Коля, Коля, можеш мені води принести, там бутилку взяти? Води мені принеси. Чи 2 хвилини? Так, да, десь бігай, зараз перерив буде. Ну. Ти йдеш? Хвилинку. Штативом. Штативом с телефоном, с павером и с ключом. В кармане нема. Давай ще.
давай руку, Коль. Неси. Зробив. Привіт. Come on.
Субтитры сделал DimaTorzok.
Бля, на вулиці нічого. Thank you.
сторон лимі ще.
фін. Oh.
Ти м'ячі подаєш. Наші тобі лісти. Ротар! 2 минути.
Ну я різок, не позор там будуть не сіли. Oh,